Катерина замовляє одяг в інтернеті вже 2 роки. Для неї онлайн-покупки раз на тиждень – невіддільна частина життя. За цей час у дівчини зібралося чимало корисних лайфхаків для онлайн-шопінгу. Ось, наприклад, я хочу замовити собі якусь річ через Інстаграм. Що мені робити? Смотрите, для начала вы заходите в поиск в Инстаграме, пишете интернет-магазин, который вам больше всего понравился. Ты же какой-то там знаешь, да? Да, у меня это любимый магазин, в котором я очень часто заказываю. Нашли интернет-магазин, сразу смотрите, сколько публикаций, подписчиков, что есть, чтобы магазин был в доверительных у вас отношениях. Ну тут я бачу много, 124 тысячи, да? Подписники. Да, то есть это достаточно хорошая репутация магазина. А потом в актуальных вы можете просмотреть отзывы. Відгуки тут є, да? Ось от клиентов, да. Заходите в описание, сразу же тут предоставляется размер, ткань, то есть цвета. Потом обрали, вы можете, наприклад, написати в директ этому самому інтернет-магазину. І я хочу замовити там ось цю річ, да? Там, питаю, чи є вона в наявності, правильно? А далі мені вже... Да, отвечает сам интернет-магазин, либо же его менеджер. Онлайн-шопінг сьогодні у деякого асоціюється з шахраями та несумлінними продавцями. А ще є побоювання не вгадати з розміром чи фасоном. Та чи дійсно замовляти речі в інтернеті може бути ризиковано? Мінус – це те, що ти можеш не вгадати з розміром. Тебе прийде либо же на тебе маленька вещь, либо же слишком большая. І ти потім йдеш її либо же ушивати, либо же ти її просто не носиш. Допустим, інтернет-магазини накручують собі підписчиків, також вони роблять фейкові отзывы и просят полную оплату на карту. Потом же тебя либо блокируют, либо же тебе не отвечают на сообщения, и товар не высылается. Схожа історія, до речі, нещодавно сталася і зі мною. Цю осінню дублянку я замовила в інтернеті. Колір наживо, як бачите, відрізняється від того, що на фото. Тож я попросила обміняти товар. На сторінці магазина вказано – обмін та повернення гарантовані. Проте… Ви можете відправити товар назад, але його ніхто не забере. У нас немає обміну та повернення. Це ваша відповідальність. Річ в інтернеті та в житті може відрізнятися. А тепер про переваги онлайн-шопінгу. Насправді, покупки в інтернеті – це справжня знахідка для тих, кому не подобається годинами блукати по магазинах. А ще так можна зекономити кругленьку суму. Во-первых, я обращаю внимание на цену. В магазинах йде плата ще за аренду, дополнительный процент. А, допустим, если заказывать в интернете, то ты в 2 или в 3 раза меньше экономишь на этом. А на самом деле выбор намного больше, меньше тратишь времени на поход в магазинах, допустим. Втім, традиційне блукання по магазинах для багатьох – то справжня насолода та відпочинок. І на це не шкода витратити кілька годин чи навіть цілий день. Катерина Дорошевська – засновниця маркету українських брендів. У шопінгу дівчина – справжня гуру. І вона впевнена – перемога все одно за офлайн-шопінгом. Офлайн-шопінг – це завжди впечатлення. Це завжди про времяпрепровождення, яке ти інвестуєш в шопінг. Вторая очевидне преимущество офлайн-шопінгу – это, конечно, возможность примерки. Причем это не только посадить по фигуре платья, а это в первую очередь подбор цвета вообще к цветотипу человека. Научились все уже делать красивые инстаграмные фотки красивых вещей, которые потом, когда ты держишь их в руках, ты понимаешь, что они того не стоят. Втім, не слід забувати про міру. В магазині вкрай часто кортить купити усе, що бачиш. І з цим треба бути обережнішими. Ми за умне потребління, ми за те, щоб не покупати лишніх речей. Але для того, щоб імпульсивних покупок не було, потрібно спланувати. А імпульси краще потратити на щось інше, на якесь впечатлення приємне. Тож підіб'ємо результати. У нашому міні-експерименті перемагає традиційний офлайн-шопінг. Перевірте це на власному досвіді і ви. Рушайте за обновками до магазинів просто сьогодні. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.